Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Гарна ексклюзивна річ, яка створена вами, буде вас радувати. І сьогодні будемо говорити про ті речі, які, можливо, колись ви призабули, які вам трохи не подобаються або вийшли з моди, і як же можна їх прикрасити та зробити з них абсолютно нові і вами улюблені. До нашої студії ми запросили Світлану Корепанову, стилістку та кравчиню. Пані Світлано, доброго дня. Тож ми сьогодні вже починаємо говорити про те, як можна прикрасити ті речі, які є у вас в гардеробі, і за якихось причин чи обставин ви їх не носите. Можливо, ви просто купили річ, вона на вас чи велика. Зараз в інтернеті багато здійснюється різних покупок, люди намагаються трошки зекономити і купують щось, а тим більше, коли був режим онлайн, то так і робили, так, можливо, якісь речі залишилися і не сидять, так, ідеально по фігурі, як хотілося б, і можна з них зробити нову абсолютно річ, так? Гарну, ексклюзивну. Да. Отож, з приводу того, що є у вашому гардеробі і у вашій задумці, то як взагалі ви вважаєте, це вихід із ситуації? Чи краще купувати нове і просто роздавати, чи викидати старе? Ну, як я вважаю, що є місце всьому. І тому ніколи старі речі, ну, слово старий, якби не це, ну, ті речі, які немножко вийшли з моди, которые наши любимые, мы хотим их под сегодняшний день как-то. Поэтому, допустим, вот прекрасные кофты, которые спортивные, которые замечательные. Взяли, украсили тесьмой, и это просто оказалось супер кофта. Так, и будет дуже гарно, потому что такая річ может носитися. И светлая кофта, вот светлая кофта тоже вот... Світла ось ця, так? Угу. Світла може носитися. Ну, це ж речі, які були... Це, які були раніше куплені, так. Так, вони були раніше куплені. Так, так. І от на сьогоднішній день, посмотрите, яка модна кофта, і взагалі, за счет того, що ми взяли, украсили тесьмою. Так, тобто ми ось цю кофту, яка колись у нас була, вона була просто прострочена, ми додали сюди ось такі прикраси. Тесьмо, так. Угу. Вона є із середини, так, там, де є застібка, і можна прикрасити карман, кишені. Карман, і манжет. Ну, в общем, капюшон. Красива стала кофта, і захотілося опять її носити. А чи змінювати потрібно фурнітуру? Тому що, якщо, наприклад, буде золота, то ну, тут же вже йдемо, підбираємо, звісно. Звісно ж, сюди ми не пришили якусь тісьму, а іменно, бачите, золотую к золотой, как бы, собачки. Часто так, часто просто фурнітура. Звісно, над цим працюємо. Це основне в одежді, фурнітура, аксесуари. Очень часто важно. Вона псується з часом, затирається, може зламатися. Да, ось, да, конечно, і тоді все зараз можливо. Все це змінюємо, так, і зробимо нову, і вже у нас така от змінена нова річ з'являється. Так можна поновити свої кофти. Давайте далі подивимось. Да, ось така синя. Так, у нас є синя, теж так само оновлена. Да, тут да, вже да. Сірим. Ну, звичайно, треба дивитися. Так, да, підбираємо, звісно, що підходить. Все це підобрано. А тепер от зараз літо, і смотрите, сарафан. Був сарафан. Ну, він же ж вроде як і не вийшов із моди. Ну, вроде як і щось вже взяли, пришили шлейки, сюди украсили в тонк полоски. І получился обалденний сарафан прямо на сьогоднішній день, дуже даже модний. Так, можна прикрасити різні речі якимись новими вставками, новими модними, можливо, так, на сьогоднішній день речами, які будуть носити. Ну, звісно, більше я люблю украшати те, що покупають дівчатки нове, але кожен чоловік індивідуален, да? І всі ми хочемо, ну, от щось своє. Тому, от, коли куплен комбінезон, хороша ткань, прям прекрасна, літня, ну, все. Хочеться щось індивідуальне. Добавили вот оборку і зробили дві шлейки. Угу. І вже вийшло совершенно вот під того чоловіка, який вот, хоче це. Точно так же вот платьице. Вот було платьице, вишите, хорошенько, ну, щось не то. Шлейки зробили із пояса і удлинили плаття, взяли фатин. Так, а це, до речі, ми можемо прикрасити новими модними вставками. Це нова річ. Угу.
то, что хочется вот немножко подкорректировать. Угу. А чем вы найчастіше коригуєте? Це які матеріали використовуєте? Якісь легкі, от, як фатін, наприклад, чи можуть бути інші якісь? Вот у нас чорне платье, оно було коротенькое, как говорят, в каждом гардеробе должно быть у женщины маленькое черненькое платьице. Угу. Это там Армани или что, очень хорошее качество, все. Но оно коротковато. Что мы сделали? Мы взяли, удлинили его. И так получилось... и не скажешь навіть, ничего не видно, стало. Потому что подобрали четко. Видите, подобрана четко, красиво такая же ткань. Угу. Давайте покажем ближе, так? Да. Ось, як и це еще получилось красивее, потому что низ украсился, видите, такой даже как складкой. Угу. И получилось, это новая вещь, это не то, что, ну, то есть, то мы обсудили угу. уже те, которые были вещи, а это новая вещь, ну, хочется какой-то красоты. Тобто и даже за счет этого красивее получается. Не подходит, так, за якимись там, може, причинами, так, вона може не підходити. Ось да. так. Так, це, так виглядає зараз нова сукня, яку да, ми да, зможемо да. носити. Вот это тоже платьице у нас новое, но, видите, така драпировка. И эта драпировка была до низа. Угу. А вот хочется такой цвет, да? Вот хочется, это, вот эта драпировка красиво на животе, красиво на груди. А внизу некрасиво. Сделали разрез угу. и убрали с одной стороны драпировку. Получилось вообще офигенное платье. Угу. А ось с приводу того, как сукня, чи будь-яка річ може сидіти на фігурі, ви підганяєте, так, дивитесь за розмірами. Конечно, конечно. І, але ж зараз, наприклад, там модно оверсайз, багато речей є, які... Ну, це теж такий, що, да, специфічний так, стиль. Так, можуть бути більшими трошки. То як да. ви тоді підганяєте? А, ну, тут... А вот надо словить, кстати. Большая вещь, это не значит, она большая. Вот когда большая, большой размер, это видно, что это не оверсайз. Угу. Понимаете, в чем дело? То есть оверсайз, он должен быть именно больше настолько, насколько вот он сидит красиво на фигуре. Звичайно. Это свой стиль. Так. А у вас, до речі, теж були такі задуми, ідеї, з якими ви працювали і ось виносили вже на загальний розсуд ось ці свої речі, так? З приводу них, от яка була лінія, яка основна подача, на що ви орієнтувалися? Ой... Вообще, я такая многогранная, что даже не могу сказать, что я, в каком направлении я больше работаю. Потому что и то, вот, допустим, это абсолютно дизайнерская вещь, видите, это сплетено и сделано такое, как туника с такими вот косами. Это красивое такое дизайнерское изделие, которое, ну, вообще, обалденно так, смотрится. А давайте везде. Его ближе покажем. Такие косы вам захотелось сделать? Да. Сделать их так, чтобы это да. выглядело самое разом, это как... Можно как... одевать на шею. Угу, на шею, она... а можно будто как посок. Вот так. А может быть, это как пояс. Угу. Так что вот, ну... Дуже вот гарно, вот до речі, вот, яскраво да. виглядає. І сплетені ми бачимо ці коси да, все ось тут і посерединці теж. І я так думаю, що ця річ повинна сидіти на фігурі просто неймовірно. Ну, надзвичайно гарно. На який розмір? Це S, M? Чи ви стандартні якісь розміри для себе використовуєте? Ну, це приблизительно... Кстати, вот это изделие, оно, видите, не приталенное, поэтому тут очень хитро. Можна угу. одіти. Може бути і на S, чуть-чуть, може бути да, і чуть-чуть угу. туди. Поэтому, как бы, стараємося. Ось я хотіла показати якось тут збоку. Подивіться, як гарно продумали ви, пані Світлано, таке дизайнерське рішення ваше. Ну, дуже... стараємося. Ось подивіться, як гарно це виглядає, коли такі коси можуть бокам, бути да, такі так, збоку, ну, маленькі. Хоча, от сказати, фасон і крой от в цьому зділі совершенно простий. То есть здесь сыграно на вот этих вырезах и на этих косах. Угу. А, бачите, вот... така лінія може бути взагалі дуже запитаною. І тим більше зараз, коли вже багато всього є на ринку, можна додавати вот. Коси і використовувати не лише в сукнях їх, а там, можливо, в спідній білизні, можливо, в купальниках, можливо, пропонувати як літню колекцію, чи навпаки навіть в зимовій використовувати, коли це буде там змішано з хутром, так, і це теж буде цікаво. На сьогоднішній день, так, да, дійсно. Действительно, модницам очень сложно.
потому что хочется что-то такое уже. Уже стільки всього є. І поэтому вже плетем коси, вже що только ми не делаем, понимаете? А вони задоволені, так, залишаються? Коли лише у них така є річ, більше ні в кого. Ну, допустим, у мене нету вообще заказчиков, которые недовольны. Знаете, как говорят, ту-ту-ту, поплевать, надо и постучать. Пані Світлана, це ж, як то кажуть, життя, так, і постійно хочеться вдосконалюватись, і, мабуть, для дизайнера це теж важливо. Постійна робота. Ви передивляєтесь журнали відомих дизайнерів на сьогодні. Чи як у вас приходять на думку нові роботи, нові ідеї? Знаєте, да, у мене, допустим, якийсь був період у нас ми все працювали по журналам. Очень много журналів. И хочу сказать, что очень много моделей, все остались. Но на сегодняшний день у нас немножко все-таки интернет. И это получается проще, да? Ты раз, что ты захотел? Захотел ты кофты посмотреть. Ты набрал кофта, там рубашка, шведка, ну что угодно. И все ты смотришь. Поэтому сегодня, наверное, все-таки интернет больше. Все одно треба лекало правильні побудувати, ну, зробити, да, все, да, так, щоб підходило, щоб воно потім виглядало добре. І так, щоб це можна було носити, і щоб були задоволені ті люди, яким це буде. Ну, зараз в основному, знаєте, коли хоче пошити, то ми через інтернет, знаєте, все. Так, вот эту хочу пошить, переслали мне, я посмотрела в Вайбере, какой расход ткани, все порешали, все уже видно. Ага, тобто все зараз швидше все стається, вообще, так? Да, ну, да. Пані Світлана, тут ви принесли ще з собою сумки. Это еще, да, сумки, які зроблені з великих виробів, ну там, наприклад, пальто. Чи це так? Ну, вот, з чого, да, ця сумка була зроблена? Один із направлень, який я вот пользуюсь, это то, що остались кожані изделия. Они не снашиваются быстро, а уже переделывать их, приталивать или как-то там что-то вообще не, ну, не будешь. Поэтому вот это пальто кожаное женское. Так, було пальто, сделали, з якого, да, зробили ось таку гарну, таку сумочку. Сумку, давайте, да, покажемо, як, да, це виглядає. Ось вона така. Подобрала ж фурнітуру, звісно. Звичайно. Без фурнітури ця сумка теж ж не буде смотреться. Це складна робота. Якщо, наприклад, сукню ще можна пошити складно, але можна пошити, то тут треба, щоб все було для того, щоб пошити сумку. Та ну все не просто. І плаття не просто пошити, і сумку не просто пошити. А що треба для того, щоб взятися і почати працювати? Уміти це. Нужно це делать. Так, і все. Кравець на сьогоднішній день – це запитана професія? Я думаю, що да, наверно. Ну, це очень так специфічно. Але на сьогодні треба ще бути, мабуть, в тренді, так? Тобто здогадуватися, от, смотрите, що буде знаете, користуватися. Знаєте, зараз почому-то більше стилісти всі. От всі хочуть бути стилістами. Всі прям все розбираються, всі знають, яку цвітову гаму, який там цвіт кожи, якому цвіту одежди, базові моделі, там не базові, базові цвіта. Всі все повиучували, і що, і все. То так как я, допустим, себя позиционирую и стилист, и портной, и все промежуточное, и модельер, и закройщик, и дизайнер, то я могу сказать, что, ну, стилист, невозможно быть просто одним стилистом. Ну, звичайно, стилист, якщо це, вам треба це ще і зробити. И поэтому так? Сейчас наполнился рынок стилистами, а потом все говорят, что, а что же дальше делать? Ну, така от сумка, давайте ми подивимось ближче на неї. Бачимо, що є ручка, дуже зручна, так, і я думаю, що непогано буде носитись така річ. Так? А от куртка. Це мужська кожана куртка. Так, якщо у вас залишилася куртка, то можна з неї пошити сумку ось таку. Будь ласка. Це все не мої сумки. Ну, я зрозуміла, що це ви шиєте не лише для себе. Це мої заказчиці, які ми шиємо плаття. Ну, є ще і такі сумки. Ну, давайте ми подивимось. А це у нас юбка. Замшева юбка. О, така була спідниця. Ну, до речі, дуже влучно зроблена сумка. Ми бачимо, як вона пошита. Ось, скільки тут є різних аксесуарів до неї. Ось тут ми бачимо застібочки. Тут, ну, так, звісно, ми беремо вже ще сюди, щось прикріпляємо. І ось тут бачимо, як гарно ви придумали вихід із ситуації. Мені, звісно, так. Я ж не промисленість, як говориться, галантерійна. Тому мені приходиться искать свої пути.
Угу. Поэтому это вот ваше там решение. Закрыли, угу. Там прикрыли, там что-то. Ну, а в общем, очень удобно. Дуже, дуже гарна, дуже симпатична. Да. Вона не лише симпатична, вона виглядає досить таки ефектно. І, ну, і вот я думаю, що вона зручна буде. Це теж мужська куртка. І з чоловічої куртки, да, теж можна зробити ось таку гарну сумочку. Угу. Так, а от для того, щоб вона була зручною і щоб все співпадало, що для цього потрібно? Треба знати, як дно зробити, так, щоб воно було тут рівненьке, так, як пришити, пристрочити. Треба, щоб була техніка у вас вдома, машинка. А, ну, звісно, звісно. Ну, не тільки вдома. Ну, звісно, во-первых, працюю я на спецоборудованні, не на бытовому. Потому что все равно, ну, есть разница между бытовой машиной и, угу, и производственной. Потому что толщина, везде же все это, кожа, это, ну, все равно звичайно, должно быть так, спецоборудование. Угу. Потому что или тоненькая платьица, или кожа в 4 слоя. Звичайно. Конечно, тобто же, вам есть какие-то... треба для того, щоб бути... Потом лапки, какие-то приспособления для того, чтобы кожу, да, конечно, строчить. Поэтому немножко есть какие-то, конечно, моменты. Пані Світлана, ну і наостанок, вже ми бачимо тут багато різних варіантів, як можна зробити гарну річ з того, що було у вас вдома в гардеробі. І скільки людей, ну взагалі, на вашій практиці, от я думаю, ну до вас, звичайно, звертаються люди, але як ви думаєте, скільки людей хочуть ось так поновлювати свій гардероб? От зараз така тема. Каждый. Так, еко, так? Тобто ми не будемо більше споживати, а краще, аби ми просто перешивали, десь дивилися, можливо, щось змінювали в нашому гардеробі. Ви знаєте, з моєї практики, треба на якийсь праздник пошити плаття, да? Ми починаємо з цього плаття, і обов'язково після нього хтось щось переділяє із свого гардероба. І ми обов'язково робимо розбір гардероба, и что-то перешиваем, что-то дополняем. То есть это такой процесс. Женщины – это такие желания постоянно, что-то хочется, что-то жить. Мы живем же. Ну, завжди поэтому это... ничего носить, так? Мы знаем, что у нас много речей есть, но нам что-то набридает, что-то мы відклали, что-то, возможно, так не сидит. Настрой, так? Если мы сделаем еще и настрой, створимо за допомогою новой, вдосконаленной речи, яка будет сидеть на нас идеально, возможно, и в такой способ мы будем лучше выглядеть. Я вам дякую, пані Світлано, что пришли сегодня до нашей студии. Світлана Кропанова была стилистка і кравчиня у нашій студії. Тож дякуємо, що принесли стільки речей. Ми все це побачили, як можна перешити, навіть з курток перешити і такі сумочки із задоволенням їх носити. Ну чому б ні? Так? Ну, а ми зустрінемось з вами вже за декілька хвилин.